Вітаю! Це україномовне історичне шоу History XL. У сьогоднішньому випуску поговоримо про велику армію язичників. Велика армія язичників або Данська армія. Армія вікінгів родом із Данії, яка розграбувала і завоювала більшу частину Англії у 9 столітті. На відміну від багатьох скандинавських набігів армій того періоду, джерела не дають точної цифри їх чисельності. Але це, очевидно, були найбільші сили в своєму роді, включаючи сотні суден і тисячі людей. Термін «велика язичницька армія» був використаний в англосаксонському часописі. Витоки армії можна побачити в групі, що напала на Париж у 845 році. Вони увірвалися в регіон близько 850 року, неодноразово захоплюючи Руан і різні невеликі міста, ймовірно, легко захищені. Набравшись досвіду в Європі, у 865 році армія рушила в Британію, висадившись в Східній Англії на острові Танет. Ці події підтверджуються англосаксонським часописом і археологічними дослідженнями. Під командуванням Івара Безкосного і Гальфдана, синів Рагнара Лодброка, вони спрямували сили на завоювання і заселення Англії. Згідно зі скандинавськими сагами, це було помстою за смерть Рагнара Лодброка. Але історичність цього твердження не визначена. В кінці 866-го була завойована Нортумбрія. У 870-му за нею було захоплене королівство Східна Англія. У 871-му році прибула велика літня армія. Вона посилила данську армію і у 874-му році була завойована Мерсія. Доказом їх перебування в Дербішері є братська могила на 250 чоловік в Рептоні і кілька десятків курганів зі слідами кремації у сусідньому Інглбі. У тому ж році значна частина військ оселилася на завойованих територіях, а потім іще одна група у 877 році. Гальфдан рушив на північ, щоб атакувати піктів, а Гутрум став лідером війни на півдні. У 876 році до них приєдналися нові сили, і вони виграли битву при Верхемі. Однак Альфред Великий відбивався і врешті-решт здобув перемогу у битві при Ятандуні у 878 році і уклав Ведморський договір. У 879 році безліч норманів зі складу цієї армії прибули на континент і почали здійснювати набіги на землі Фрісландії і Фландрії. Ватажком вікінгів був конунг Готфрід. Руйнування зазнали майже всі північно-західні області Східнофранської держави. Попри поразку, завдану вікінгам королем Східнофранської держави Людовіком III молодшим, у битві при Сокурі в серпні 881 року їм вдалося побудувати укріплений табір в Ельслоу, і у 882 році головною метою їх походів стала Лотарингія. Норманами були захоплені і розграбовані усі найбільші лотаринські міста, зруйновані майже всі монастирі, включаючи Прюмське аббатство. Велика частина жителів і ченців, які не встигли втекти, були вбиті. Сам Л'єж був також захоплений і спалений норманами. Але згідно з переказами, заступництво святого Ламберта не дозволило вікінгам розграбувати єпископську скарбницю. Також вдалося врятувати і більшість священих реліквій, перевізши їх у безпечніші місця. Пізніші перекази розповідали про численні чудеса, що нібито сталися під час цих лих, і пов'язували з цим руйнуванням загибель кількох лотаринських святих, що померли насправді задовго до цих подій. Новий король Східнофранської держави Карл III Товстий не зміг надати вікінгам достойного збройного опору і був змушений підписати з ними мир, надавши їхньому ватажку Готфріду титул герцога Фрісландії і видавши за нього заміж свою дочку. Однак після вбивства Готфріда у 885 році набіги норманів відновилися. В цьому ж році вікінги спробували знову напасти на Л'єж, але були розбиті. Після того, як Арнольф Карентійський у 888 році отримав корону Східнофранської держави, він активізував боротьбу з розташованими в його володіннях норманами. Свого апогею ця боротьба досягла у 891 році. Спочатку успіх був на боці вікінгів, яким під командуванням конунга Зігфріда вдалося розбити військо королівських васалів у бою на річці Гьойл. Але потім нормани зіткнулися з військом, яке особисто очолював король Арнульф. У результаті кровопролитного бою при Льовені військо вікінгів було повністю розгромлено. Зігфрід і безліч норманів загинули. Ця поразка поклала край масовим набігам вікінгів на землі Східнофранського королівства.
В Англії поселенці з колишньої армії язичників утворили королівство Йорк, що існувало до 950-х років. Ймовірне поховання воїнів армії знаходиться у вересовому лісі Дербішира. А щоб закінчити краще, ніж Рагнар Лодброк, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал History. І до нових історичних зустрічей!